Приготуємо 3 сендвічі. Я візьму буряк. Буряк, буряк. Багато м'яса. Денка, ось тут в мене м'ясо, отут хліб. Прекрасно відомий кетченес. Коли я був в гуртожитку, всі такі сміялись. Ха-ха-ха, кетченес, кетченес. І хай мені хтось скаже, що ви не хочете його з'їсти. Кажеш, людям подобається чи ні, бо якщо я буду йти заангажовано. Він не дуже розмовляє, як ви бачите. Всім цьому, мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube-канал, і тут ми говоримо про українське і готуємо українське. Можливо, ви, мабуть, не знаєте, що то, як я готував, я працював в офісі, я був колектором. Знаєте, що колектори? Це коли тобі дзвонять по телефону і кажуть: «Добрий день, Антоніна, чи знаєте ви, що у вас існує заборгованість по вашому картковому рахунку? Чи можете ви погасити її до 21 числа поточного місяця?» Це була така важка штука. Я пам'ятаю ці офісні часи. 13:00, коли всі так встають, підходять до мікрохвильовки. А там потім такий аромат. Котлета, голубці, сирники. Ну не нудило. Ну коротше, коли розігріта їжа, вона має інший аромат. І для мене це стрес. Аж згадав і розплакався. І я після того, реально вже 15 років я їжу не розігріваю. Тому сьогоднішній випуск я пропоную присвятити гарним таким сендвічам, які дуже круто брати і в офісі. Приготуємо 3 сендвічі. Тож перший сендвіч, він готується із звичайного тостового хліба. Він називається Монте-Крісто. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає дитинство. Коли ти береш воду наливаєш, береш хліб, отак в молоко його мокаєш. Піднімаєш, посипаєш цукром і їси. Смаколик із радянської бідності. Але я думаю, що ось зараз ми приготуємо ту першу версію, який би мав бути бутерброд, якби в Радянському Союзі все було. Отож, ми беремо молоко, беремо 2 яйця, розмішуємо в одній ємності. І це у нас буде така суміш, в яку ми будемо зараз вмочувати тостовий хліб. Насправді, коли я був у Франції, на площі Бастилії, там у них є ринок, і ти приходиш на той ринок, і там куча людей смажить різні оці хлібчики, вони змащують гірчицею, так подають багато цибулі, гірчиці, і м'яса, і ти їси, можеш купити сир, можеш купити вино. І я ніколи не забуду, як я сидів і їв ось цей багет такий з цибулькою. І тому те, що буду зараз робити, це спробую вам передати той смак, з яким, ну, який, власне, я там відчув. У нас є хліб, це те, що вже, в принципі, прекрасно. У нас є яйце і молоко, це те, що теж використовується там. Зараз візьмемо Tenero Milk від Como. Він має такий молодий, вершковий, ніжний, молочний смак. Це означає, що я просто кладу один шматочок сюди, таким чином насичую звичайний, наче бутерброд, але він стане таким молочним, ніжним і сирним. Те, що я, в принципі, хочу. Я дуже сумував за Tenero. Дуже радий, що вони повернулися. Далі беремо сюди, кладемо шинку. Шинка має бути не копчена. Я ось так складаю в два ряди, таким діагональку. Ну і все, пательня розігрілася. Трішки вершкового масла. Пам-брам-пам-пам. Просто подивіться, який ніжний сир. Зараз буде танути під свою температуру, він дуже швидко тане. В Америці, коли берете їжу з собою, це називається ланчбокс. І зараз модно в школі говорити ланчбокс. На сході України, в Донецьку, я знаю, в Донецькій області, в мене багато друзів звідти, вони кажуть термозок. А на заході України вони кажуть полуденок. В центральній Україні, звідки я, кажуть... А хто з центральної України? Я з центральної України, я навіть не знаю, як так кажуть. Пишіть в коментарях, як у вас в регіоні називають їжу з собою, чи є якесь таке сакральне і ніжне слово по типу термозочечок або полуденчечок. А тепер бутерброд, або точніше сендвіч під номером 2. І я називаю українським. Беремо грудинку, беремо трішки гірчиці в зернах. І це не французька гірчиця в зернах, це українська гірчиця. І у себе в 100 років в ресторані я беру гірчицю нашу українську, просто її покладу в банку. Треба десь тиждень чи 10 днів, ну може 15 днів, і у вас вийде гірчиця, яку ви можете їсти цілий рік, і вам не треба буде купувати. Беремо житній хліб.
Він же житній, він український. Беру сир Country.com, він також, не повірите, український. А також я трошки зроблю пару маніпуляцій. Я візьму буряк. Буряк, буряк. Він вже запечений буряк, але я хочу зробити його кисленьким, бо коли буряк ти поєднуєш з кислотою, він стає таким, має прикольний смак. Зараз за кордоном всі починають їсти буряк, і ти їдеш, ти можеш купити буряковий сік. От я, наприклад, на майстер-класах за кордоном купую буряковий сік в майже в кожному магазині. І там написано біосік, який суперкорисний. Вони зараз починають розуміти, що буряк це суперкорисно, його треба багато їсти, а ми такі, а ми давно вже типа їмо і проблем немає. Тому давайте просто його любити, його їсти і покращувати його смак. Візьму часник, ось так. Трішки чеснику притисну, оп, сюди. Додам трішечки солі, ось так небагато. Додам оцту, часнику, і таким чином підмариную. По-доброму, воно може так полежати пару годин, а може полежати і пару днів, і ви можете просто брати, зробити банк, туди насипати багато буряку, такий буде кислий буряк, і його додавати до бутербродів, додавати його до страв, і це абсолютно прекрасно, якщо любите гостро, додавати ще гострий якийсь елемент. Тепер беремо гірчицю, просто змащуємо ось так. Чому я використовую таку? Тому що вона хрумка і буде прикольно хрумтіти. Вона не є гострою такою, до якої ми звикли, що ти їси гірчицю, такий аж ох. Вона є кисленька, солоденька. Далі в мене, бачите, така гарна грудинка. Зараз я використовую щось для аромату. Купив насіння кропу, але я думаю, якщо у вас їх немає, то можна використовувати зіру. Нам треба ще трішки такого сирного молочного, тому сир Country має таке найкраще поєднання сирного смаку і смаку топленого молока. Саме цей сир, він надасть такого гарного відтінку карамельного і трішки гостринки. Якраз те, чого в нас тут і не вистачало. І тепер ось так. Оп. Тарарам. Тарарам. Ось такий бутерброд, який не потрібно гріти. Ви ж знаєте, що завжди можна стати спонсором нашого каналу. Ви бачите, які темпи ми набрали. Це завдяки тому, що ви нам допомагаєте, даєте відгук. І коли стаєте спонсором каналу, ви отримуєте інформацію перші. Ви отримуєте багато таких цікавих невеличких привілегій за те, що ви допомагаєте мені. Тому, якщо хочете мати такі привілегії, то ставайте спонсором каналу. Дякую вам. Я був в Америці там скільки? 3 рази. І останній раз я був в Нью-Йорку. З товаришем ми багато їли вуличної їжі. Одним з найкращих місць це було місце, де просто роблять бутерброди. Там просто беруть багато м'яса, беруть багато хліба. І я зрозумів, що коли багато м'яса, багато хліба, це супер унікальна річ. ДНК. Ось тут в мене м'ясо, отут хліб, а ось тут бурячок, український бурячок. 30 секунд було мімішності. А отож там я побачив Рубен. Для нього треба, правда, підготуватися. Треба з вечора запекти собі шматок свинини. Як його запікати, в мене тут є послання на YouTube. Бо традиційний цей Рубен сендвіч, він складається з багатьох шматків, але тонкого м'яса. Нарізайте якомога тончіше. М'ясо є. Соус, звичайно, робиться по-цікавому. Я думаю, що ви всі знаєте прекрасно відомий кетчінес. Поєднання майонезу і кетчупу. І всі, коли я був в гуртожитку, у мене там багато друзів було, я постійно до них приходив, і вони готували яєчню з кетчінезом, і всі такі сміялися. Ха-ха-ха, кетчінес, кетчінес, ха-ха-ха-ха-ха. А потім я зрозумів, що це багато соусів робляться на основі домашнього майонезу і на основі кетчупу. Тому ось так, змішуємо кетчуп і майонез. Можна додати туди ще хріну, українського хріну. Ось так. Далі в мене є квашена капуста, і в мене є огірки квашені. Я їх нарізаю на такі тоненькі смужечки. Отак, щоб було легко-легко вкладати на соусі. Смажимо хліб і потім формуємо рубен. Коли трішки хліб підігрівся, можна його змастити маслом, для того, щоб була гарна золотава шкоринка. Для того, щоб сир розтанув, ми беремо Country від Кома. Він дасть такого карамельного, гарного післясмаку. Я його використовую сюди, але треба швидко, ось так, покласти, щоб він почав танути. Тепер беремо соус і ось так змащуємо по хлібу. Потім беремо трішки огірків. Далі викладаємо м'ясо. Багато м'яса. І тепер квашену капусту. Для того, щоб була гарна і прекрасна кислинка. Разом складаємо. Просто подивіться на цей бутерброд. І хай мені хтось скаже, що ви не хочете його з'їсти.
Якщо ви хочете говорити, що бутерброд – це просто бутерброд, але я маю надію, що я вам змінив ваш підхід. Подивіться, один такий Монте-Крісто, один український, один Рубен – це просто повноцінні обіди. Їх не потрібно гріти, вони абсолютно смачні в холодному вигляді, тому Влад, треба куштувати. Влад, ти дивись, тебе задача проста. Ти їси і кажеш людям, подобається чи ні, бо якщо я буду йти заангажовано. Він не дуже розмовляє, як ви бачите. Я поки поїм. Перекладаю з Владиславського. Значить, бутерброд український. Йому сподобався найбільше серед цих трьох. Можливо, це тому, що у нього 6 татуювання з українською символікою, але ніхто не знає. Дякую тобі, Владе, за те, що ти найкращий мовчазний дегустатор в світі. Дякую за те, що ви дивитесь, дякую за те, що ви підтримуєте, і я маю надію, що я для вас є корисним, а можливо, ще трошки і цікавим. Цілую вас! Муа!